Вітаю, глядачі! В ефірі спецпроєкт «Суспільного дебати Тернопіль». Програма, в якій ми щотижня для вас організовуємо дискусії, аби ви, почувши всі «за» і «проти», змогли зробити власні висновки. І сьогодні ми поговоримо про те, чи ефективна реформа дитячих інтернатних закладів. Починаємо одразу після сюжету. Тернопільщина – одна із чотирьох областей України, де реалізовується пілотний проект реформування інтернатних закладів. Згідно із національною стратегією до 2026 року, в країні має не залишитися жодного інтернату, де б виховувалося більше 15 дітей. В Тернопільській області функціонує 19 закладів інституційного догляду. До початку реформи у них виховувалися і жили 1500 дітей. Зараз їхню кількість вдалося скоротити до 850. Понад 95% цих дітей мають батьків, повідомила заступниця начальника служби у справах дітей Тернопільської області Майя Шимашис. Стратегія формування інтернатних закладів передбачає три етапи. Наразі триває другий, в якому запланований розвиток соціальних, медичних і освітніх послуг у громадах. Діти, які мають батьків, живуть вдома і необхідні послуги та допомогу отримують на місці. У випадках, коли таке неможливо, дітям мають бути створені умови, максимально наближені до умов у сім'ї. У Тернопільському обласному дитячому комунальному будинку для дітей шкільного віку ніколи не мешкало більше двох десятків дітей, розповідає директор закладу. Тому їхня кількість у результаті реформи не зміниться, але кардинально зміниться підхід до виховання. В першу чергу це навчити дітей, щоб вони вийшли із цього групового будинку більш пристосовані до життя, чим вони зараз. В даному центрі діти самі будуть прибирати. Сьогодні у нас є кухарі, які готують і п'ятиразове харчування, і помічник кухаря. В даній ситуації діти сніданок і вечері будуть готувати спільно із вихователем. Будуть ходити на ринок чи в магазини закупляти продукти. Будуть їх піднімати, так як мати, зраненько збирати, разом з ними готувати сніданок, збирати їх до школи, зустрічати з школи. Годувати, і тобто це буде як сім'я. Ми сьогодні ходили на співуче поле. Ми пішли в парк, погуляли, пішли на тренажери і були на фонтанах. Стратегія реформування інтернатів вдала, каже президент громадського об'єднання «Родина для дитини» Максим Трикос. Втім, є проблема з її реалізацією. Задум хороший, тільки він, як ми бачимо, не реалізовується. Він знаходить, очевидно, зацікавлених в тому, щоб він не реалізовувався, починаючи від людей на місцях, коли гроші ходять за дитиною, відповідно, заклад зацікавлений мати більше дітей. Ну і, напевно, до вищих державних кабінетів, де так само є якийсь інтерес. Отож, чи ефективна реформа дитячих інтернатних закладів, зокрема на Тернопільщині, спробуємо розібратися у сьогоднішньому випуску програми «Дебати Тернопіль». Запросили наших експертів, наших гостей, які відстоюють полярні точки зору за і проти. Отож, сторону за в нас представляє начальник служби у справах дітей області Ростислав Дрозд. Сторону проти відстоює Ірина Абрамець, координаторка програм та проєктів благодійного фонду «Майбутні сиріт». І перш ніж ми розпочнемо нашу дискусію, я пропоную почути регламент наших дебатів. Він складатиметься із чотирьох раундів. Перший раунд називається «Фіксація позиції», в якому кожен матиме по 2 хвилини, аби представити свої аргументи, на яких стоїть. Отож, ми розпочинаємо із сторони «За». Пане Ростиславе, ваші 2 хвилини. Так, я постараюсь бути коротко, лаконічно. Власне, це позиція моя полягає на тому, що міжнародне законодавство зазначає наступне. Найкраще середовище для виховання дитини – це сім'я. Також науковці вже численні дослідження про те, що найкраще розвивається дитина, найкраще це у власній родині, де є батьки. Які б умови не були в інтернатному закладі хороші, як добре не харчували, як би добре не ставилися педагоги і вихователі до цієї дитини, все одно в людини має бути власний приватний простір. І цей простір найкраще забезпечити в родині. І тому, власне, уряд затвердив стратегію, національну стратегію реформування закладів інституційного догляду та виховання дітей, також затвердив план. Сьогодні ми виконуємо вже другий етап цієї стратегії, яка передбачає створення послуг в громадах. Адже повне реформування інтернатних закладів неможливе без створення певних послуг. Адже чому діти перебувають в закладі? І в першу чергу це ті діти, які перебувають там цілодобово. Це тому, що вони в громаді не мають певних послуг. Ну, наприклад, можливо, там відсутній автобус, який підвозить їх до школи. І тому далеко йти до школи, дітей віддають в інтернат. Можливо, це пов'язано з тим, що немає групи продовженого дня,
А батьки на роботі, вони віддають дитину в інтернат. Можливо, це також тим ж переконання все ж таки батьків про те, що вони знають, якщо дитина в теплі, одіта, взута, значить все добре, і там їй має, ну, і це найкраще буде для дитини. Хоча ми знаємо, що це не так. Знаєте, в житті так трапляється, що частина наших співгромадян для того, щоб забезпечити добробут, їздила за кордон. І ті, хто тривалий час перебували там, і вони дбали, спілкувалися по телефону з дітьми, однак, коли приїжджали, відчували якусь певну відчуженість. Тому, чому? Тому що вони були окремо і не мали можливість спілкуватися як єдина родина. Дякую, пані Ірино. Можете дати відповідь чи поставити запитання стосовно позиції вашого опонента? Ну, взагалі, я повністю погоджуюся із словами Руслана Мулянича, тому що, справді, якщо говорити про те, чому діти перебувають в інтернатних закладах і наскільки це негативно відображається так на їхньому вихованні, то я підтримую, оскільки ми прекрасно розуміємо, що для дитини, ну, місце тільки в сім'ї, так, і будь-яка реформа, вона повинна робитися в інтересах дитини. Єдиний момент, що, як Руслан Мілянович сказав, що, беручи до уваги реформу, ми на другому тому, такому етапі, де має бути створення паралельно соціальних, тобто послуг, враховуючи потреби індивідуальні кожної дитини. На жаль, зараз, на сьогоднішній день, немає от створено цих послуг, які змогли би забезпечувати ті чи інші потреби дітей відповідно від їхньої локації. І тому тут момент такий, що, тобто, ми не можемо побачити на реальних прикладах, що реформа працює. Дякую. Чи маєте що відповісти? 30 секунд. Ваш. Я маю наступне сказати, що все ж таки кількість дітей в інтернатних закладах, тих дітей, які перебувають в них цілодобово, зменшилась. І це об'єктивно є наша робота. Однак... Наскільки зменшилась? Чи можете бути зараз? Якщо ми говоримо, це 44%. Ну, якщо це в цифрах загальних, це десь близько 1500 дітей було в на цілодобовій формі перебування, сьогодні це 851 дитина. От є ще один нюанс про те, що дійсно, поки не створені послуги на місцях, говорити повністю про реформу і такі яскраві її результати – це ще рано. На рахунок цієї просто кількості цифр, так, не маючи, можливо, якогось такого фундаменту, до кінця, як наша організація, ми стикнулися з тою проблемою, що сім'ї, до яких повернулися. Я пропоную якраз надати вам можливість, ваших 2 хвилини, точніше, вашу можливість поставити питання, точніше, продовжити вашу відповідь, так, і зафіксувати вашу позицію, на чому ви стоїте. Будь ласка, і продовжте, і ставте питання теж. В даному випадку оці цифри, вони мене якось дуже завжди бентежили. Я розумію, що ми все-таки працюємо, як то кажуть, кількісно, враховуючи, якщо це ми говоримо про реформу, так, про кількість дітей, але чи є тут якість, тобто чи є настільки спеціальні, я би сказала, навіть люди чи служби, які відслідковують, наскільки цим діткам комфортно реінтегруватися в їхню біологічну родину, наскільки було якісно проведене дослідження, чи здорова психологічно ця сім'я, оскільки показує приклад, діти, які повертаються в ті сім'ї, біологічні, вони, на жаль, не готові. І я знаю такі, ми знаємо такі випадки, коли сім'я, які повернули таких дітей, особливо ми стикнулися під час карантину в 20-му році, я думаю, про це в більшості знали. Це був, як то кажуть, всеукраїнський такий бум і крик організацій, особливо громадських, коли був карантин і треба було дітей в інтернатних закладах залишити ті, які мають статус. Дитина позбавлена батьківського піклування або дитина-сирота. Так, всі діти, які, на жаль, з кризових сімей, чи це мало би забезпечення, і інші, вони змушені були повернутися в холодні хати, діти були голодні, тому що ми мали випадок яскравий в одній із таких сімей, і будучи в них, в цій родині, і, знаєте, ми жахнулися до того, що не було підготовлено, і для чого віддавати назад дітей, коли справді немає розуміння, що можуть ці батьки дати, і наскільки вони мають оці свої батьківські компетенції, щоб далі дітей виховувати і давати їм все найкраще. І цей супровід мається на увазі, на жаль, його не було. І тому це бентежить, і це свідчить через про те, що наша область, зокрема, на даному етапі реформи, вона не готова. Не готова. Дякую. До таких радикальних змін. От це приклад був
оця карантинна така зона, цей карантинний такий період. Індикатором таким. Так, дякую. Пане Ростиславе, звичайно, ви маєте хвилину на реакцію. Дивіться, йде питання, треба розмежувати. Це ті кількість дітей, які повернуті в родину, в першу чергу вони пов'язані були ще до карантину, де ми відвідали працівники служби у справі дітей, центрів соціальної служби для сім'ї, дітей та молоді, відвідали всі родини, визначили, наскільки спроможні ці родини, діти повернутися з родини, переконували батьків, ніде повернення насильно не було. Тобто це була добровільна воля батьків і їхнє рішення. Після того, коли їм показали про можливості створити, отримати такі послуги в громаді, або про шкідливість, власне, в перебуванні, тривалого перебування дітей в інтернатному закладі на цілодобовій формі. З іншого боку, коли ми скажемо про карантин, дійсно такі випадки, це оголили ті проблемні питання, що не завжди керівники інтернатних закладів інформують про тих дітей, які перебувають в складних життєвих обставинах. Адже служба у справі дітей в першу чергу знає про тих дітей. Це діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, вони знаходяться на обліку, про них служба знає. Про інших заклад необхіден, має інформувати службу про те, що батьки неналежним чином виконують обов'язки, не з'являються і дякую, не допомагають дитині в навчанні. Дякую. Чи маєте що відповісти? Повністю, тобто, згідна з даною точкою зору, Руслан Іванович. Ми почули, власне, ваші аргументи і можемо підсумувати перший раунд тим, що ми почули, що ситуація досить непроста. З одної сторони, дійсно, як ви казали вже, є такі дані досліджень, що дітям краще виховуватися у сім'ях, а не в інтернатах. І є в цьому наукове підґрунтя, і ми почули, що сторона проти з цим погоджується. Але водночас є моменти, які оголив карантин, коли діти поверталися до своїх рідних сімей, неблагополучних сімей, відчували себе там, ймовірно, не так добре, як хотілося, правильно? І, можливо, навіть не так, як в інтернатах вони себе почували. Так, що служби вже пізніше довідали, що дітей повернули, вже по факту повідомили про те, що діти повернулися в сім'ї. До цього керівники інтернатних закладів, на жаль, нас не інформували. Дякую. Ми завершуємо перший раунд і переходимо до другого. Другий раунд наших дебатів – це питання наших опонентів один одному. По два питання і по дві хвилини на відповідь наші учасники мають. Розпочнемо цей раунд із сторони проти. Пані Ірино, маєте можливість зараз поставити питання. Так, як швидко, виходячи від тих проблем, з якими стикається наша область, а так, як швидко ми зможемо створити належні послуги, щоб повністю охопити тих діток, які, на жаль, є, як то кажуть, з кризових родин, і вони мають шанс, я би так сказала, потрапити в інтернатну систему. Але це мається на увазі, тобто, на локальних місцях, звідки самі діти родом. Я би тут розділив питання дві частини. Перше, діти, які в складних життєвих обставинах і не можуть повернутися в сім'ї, то які умови можна для них створити? Власне, це в першу чергу, наприклад, може бути патронатна сім'я, тобто громада. Безпосередньо ми говоримо, процеси децентралізації передбачають наступне. Громада повинна думати і переживати за своїх мешканців. Вона повинна знати, що відбувається і в громаді, що відбувається з їхніми дітьми. Тому вони повинні створити в першу чергу патронатні сім'ї, де можна би таких дітей тимчасово від 3 до 6 місяців залишити до того часу, поки нормалізується ситуація в родині. Це також створити відповідні послуги. Ну, наприклад, держава виділяє кошти для інклюзивного навчання. Угу. Просто потрібно що зробити? Батькам звернутися до керівництва закладу навчального, а керівникам громади звернутися, власне, до державних органів щодо виділення їм такої субвенції на навчання. Держава цьому сприяє. Якщо ми також говоримо зараз про створення підрозділів соціального захисту, в тому числі дітей, на місцях, держава теж надає таку допомогу, громадам тільки потрібно подати заявку, ну і виконати певні вимоги щодо раціонального використання цих коштів безпосередньо в громаді. Ну, я маю на увазі, як швидко, враховуючи зараз ресурс, який є, це скільки часу? 5 років, 10, 3 роки, місяць, 2, тому що діти все одно починається зараз новий навчальний рік. І так чи інакше діти повернуться в свої ті заклади, в яких не здобували освіту. Розумію. Повертати дітей насильно і безпосередньо в громадах ніхто не буде, тільки після того, коли громади забезпечать ці послуги. Наскільки це можливо буде в громадах, мені складно зараз прогнозувати. Мені би хотілося, щоб це було якомога швидше, але це в першу чергу залежить від громад і усвідомлення їхньої ролі в цьому процесі. І якщо ми говоримо, от, наприклад, служби у справі дітей, ми говорили про створення служб у справі дітей в громадах, це коли ще не було повністю поділено область на громади, ми починали говорити десь з 18-го року.
і писали листи, і роз'яснили про необхідність. Але на той час існували служби у справі дітей в районних державних адміністраціях, вони повністю виконували цю функцію, і громада не хотіла набрати себе, в тому числі, фінансову відповідальність, бо їй треба було створити підрозділ і платити людям зарплату. І це їх стримувало, але тільки коли повністю відбулось поділ області на громади, тільки після того громади почали утворювати служби, і на сьогодні в кожній громаді є або служба у справі дітей, або відповідальний працівник. Дякую. Чи маєте ще що додати, запитати? Бо наскільки достатньо цих працівників? Чи це вже є ваше друге питання, чи ні? Ну, добре. Ну, все воно просто плавно переходить, перетікає тоді в друге питання. Чи то маємо зараз, Руслан Леонідович, мені задавати? Ми дамо можливість пану Ростиславу поставити своє запитання. Кількість фахівців чи достатня кількість створилися зараз, як ми знаємо, в громадах. І виходячи саме від потреби, все одно ж мають списочки тих чи інших сімей, людей, які потребують отої соціальної допомоги. Наскільки змінилася кількість цих фахівців? Чи навпаки вона скоротилася, а проблем то реально є багато? Оскільки зараз ми маємо як з таких, як то кажуть, анонімних джерел, що поскорочувалися фахівці, так, які, на жаль, працювали роками, наприклад, в одних службах, і вони вели ті чи інші сім'ї. Я стикалася з такою ситуацією, коли я телефонувала, мені потрібно було по певному питанню, я кажу, вибачайте, я вже тут не працюю, оскільки я вже перейшла в іншу громаду. Як в таких випадках взагалі тобто держава робить, вона скорочує, змінює чи додає цих фахівців? Чи їх немає і кому треба буде працювати? Бо роботи буде багато, ще більше. Коли відбулося процес децентралізації, поділ на громади, тоді в певній кількості працівників в районних адміністраціях служби відпала, адже ці функції має забезпечити безпосередньо громада. І поки ті працівники знаходяться в районній адміністрації, громади нічого не будуть робити. Тому держава пішла таким напрямком, вона скоротила частину, зробила, скажімо так, в тих районах, які були об'єднані у великий район, там залишилось віддалене на робоче місце, тобто по одному працівнику зі служби, і також лишився два працівники в опорному районі, новоутвореному районі. Так, це недостатньо якби для здійснення роботи по роботи з тими сім'ями, але їхнє завдання трошки інакше. Їхнє завдання передавати досвід громадам, допомагати їм утворити в себе підрозділи і налагодити якомога швидшу роботу. Власне, для цього існують ці працівники. Що стосується громад? Не завжди чисельність в громадах відповідає кількості, яка передбачається законодавством. Законодавством передбачається, на, якщо це сільська місцевість, на тисячу дитячого населення один працівник. І якщо це міська територіальна громада, то там має бути на 2000 один працівник. Якщо ми розглянемо по області загальні показники, яка є потреба відповідно до законодавства і скільки насправді працює, то це складає близько 81%. Ми недавно якраз підводили і для себе з'ясовували, тобто наскільки є власне потреба. Але крім того, хочу сказати наступне, що частина дійсно перейшла в громади працівників, але є частина в громадах нові. Дуже часто громади казали, що вони готові набирати працівників лише з тих з мешканців своєї громади. Навіть не завжди помагало моє роз'яснення, що там треба спочатку навчитися цієї роботи, то хоча б одного працівника взяти для того, щоб він налагодив роботу безпосередньо в громаді. Ну, тим не менше, ми намагаємося, проводимо навчання, трохи нам карантин завадив, ми в основному робили це його в Zoom. Але, як працівники кажуть, їм більше є потреба, власне, очного навчання. Тому ми готуємося з вересня місяця. Дякую. Чи навчання. Почула відповідь на своє питання? Чи... Так, так, дякую. Я зрозуміла, що недостатня просто кількість і над цим питанням будуть працюватись. Дякую. Нагадаю нашим глядачам, що ми сьогодні говоримо про ефективність чи неефективність реформи інтернатних закладів. Почули два питання від Ірини Абрамюк. Зараз почуємо питання від Ростислава Дрозда до своєї опонентки. Що би ви хотіли запитати? Дві хвилини на відповідь. Так, в першу чергу, знаючи, що пані Ірина і організація, яку вона представляє вже давно, працює в Тернопільській області, знає нюанси всі, в тому числі, що стосується розвитку інтернатних закладів і колись, і зараз щодо реформи, то я хотів сказати, чи що би, скажімо так, могли запропонувати, чи сказати, що є якась річ, яку важливо було б звернути увагу державі, може це просто, якщо не державі, може обласній службі, для того, щоб налагодити належну роботу по реформуванню інтернатних закладів. Або в громаді, або так, безпосередньо в закладах. Так, дякую, дуже таке слушне запитання. Ну,
На мою думку, важливо було би просто здійснювати більш такі, я би сказала, ну, можливо, це робочі візити до дітей, бо це якісь такі неформальні, так? Якісь можна було би зустрічі здійснювати з дітьми, тобто це ті самі якісь пікніки, наприклад, дитячі, або це могли б бути якісь спільні перегляди, наприклад, якогось кінофільму, і в якомусь такому процесі неформальному, так? Спілкуватися з дітьми і мати змогу почути їхню думку про ті проблеми, з якими вони стикаються. От буквально у нас вчора, навіть сьогодні завершився такий є табір для дітей, для старшокласників, так, для підлітків з Бражанської школи-інтернату. Вони у нас пробували тут так 4 дні, і ви знаєте, їм в якомусь такому живому спілкуванні, ну, я мала змогу почути про ті проблеми, які справді є в інтернатній системі, незважаючи на те, що інтернат добре дбає про дітей. Моменти режиму, настільки все-таки самі фахівці, спеціалісти-вихователі, вони не дають там, скажімо так, як право вибору дитині, наскільки в них, я би сказала, крім корпусу, більше нічого нема. Хоча це літо, ну, має бути момент якийсь там оздоровлення, але враховуючи оце, що є режим і система, для дітей це згубно діє на їхній, знову ж таки, розвиток. Тому якась така маленька, я не знаю, слушна рекомендація, щоб більше спілкуватися з дітьми і визначати їхні потреби, що вони хочуть, як вони хочуть, чи це по режиму, чи це не по режиму, і чути, знову ж таки, про ті проблеми, про ті їхні страхи, з якими вони стикаються. Тому що саме найгірше те, що рано чи пізно ці діти, вони закінчать інтернатні заклади, вони підуть в самостійне життя, і, на жаль, ніхто не буде дбати про їхній, знову ж таки, психологічний процес адаптації. Вони просто стають, я не скажу, що вони непотрібними стають. Так, держава дає матеріальне забезпечення, вона в цьому плані добре працює, але, на жаль, от того його такої якоїсь стабільності, на того плеча такого, на кого покласти, вона не має до кого звернутися. Вона буде знати, що можна, Руслан Омелянович, він представляє там таку-то службу, і можна до нього звернутися. Дякую, пане Ростиславе. Чи погоджуєтесь ви з думкою пані Ірини? Чи, можливо, бачите, так, треба дати належне, що все-таки з дітьми. Хоча, скажімо так, щороку представники Служби справ дітей перевіряють інтернатні заклади на дотримання прав дітей. Все ж таки я розумію, що цього недостатньо для того, щоб поспілкуватися з кожною дитиною. Неформально. Так, і тим більше, але тут є ще один момент. Коли приходить працівник Служби справ дітей, зазвичай його все ж таки сприймають, знаєте, як дорослу людину. І тому я би отут в даному випадку просив пані Ірину, а може громадські організації, або люди, які мають можливість тісні контакти, власне, з дітьми, які перебувають в інтернатних закладах, повідомляти про ті проблеми, щоб ми могли спільно спільно їх вирішити, щоб ми пошукали шляхи. А як же можна зробити? Зробити так, щоб дитина була почута і вирішити її проблеми. Отут, власне, для цього і ми сьогодні тут зібралися. Ваше ще одне питання до пані Ірини. Ще одне питання, що би хотів звернути увагу. Я б, ну, можливо, є такий певний нюанс, коли діти навчаються в інтернатних закладах, ті діти, які домашні, вони вертаються назад. Є діти, які, ну, ті, точніше, які мають батьки, вони вертаються до батьків. Ті діти, які в складних життєвих обставинах, і про них не повідомляє нам заклад, працівники закладу, вони залишаються теж таком. От що потрібно, як ви бачите, зробити для того, щоб, скажімо так, зробити їм цікаве дозвілля і відпочинок? От що потрібно, на вашу думку, як би це краще було зробити? Адже ви знаєте, що, ну, є проблема. Діти, якщо їдуть, і в них такі одноманітні якісь розваги, так, і може не завжди цікавий цей відпочинок. Дякую. З чим ми стикнулися цього літа? Почався момент все-таки вже оздоровлення дітей. І частина дітей підлягає під це оздоровлення, тобто це з числа сирі, так, позбавлення батьківського піклування, а є от саме ті кризові дітки, ну, з кризових родин, які, на жаль, не потрапляють. І, знаєте, завжди мене питання якось так, якось не то, що вбиває, чому саме ті діти, тому що вони повертаються назад в ті сім'ї, де, ну, батьки не мають можливості абсолютно ніякого їм літа відпочинку влаштувати, такого якісного. Якщо, наприклад, діти з статусом сиріт позбавлених їздять там і в Карпати відпочивати, і там різні класні табори, вони набираються досвіду, а таких дітей їх повертають там в село, до там, не знаю, мами, діда, бабці. Дитина, крім, я не знаю, крім своєї хати, вона більше нічого не бачить. Чому все-таки держава не дає їм якісне оздоровлення? І для мене питання, воно завжди таке є болюче, тому що ці діти, вони, ви знаєте, коли ти навіть до них їм організовуєш якусь активність, вони по-іншому сприймають. Вони настільки так само дякують, вони настільки вперше бувають, наприклад, навіть тому самому якомусь кінотеатрі, навіть, ну, ми стикнулися. Тобто дитина не має статусу, вона каже:
я ніколи в житті там не каталася на тому катамарані, ніколи не пробувала. Хоча ми маємо іншу сторону медалі, коли дітей зі статусом, так, їм багато вже забезпечують різні ці такі активності. Я от буквально стикнулася, ми вчора гуляли, були в центрі, ми з дітьми мали прогулянку, я зустріла хлопчика, ми знаємо про одну проблемну таку сім'ю, його батько, ну, тобто його як названий батько, вони ходили по місті, батько заробляє гроші, просячи. В нього в сім'ї їх повернули всіх тих діток, шестеро, повернули в родину, тут на Збараж. Розмовляю, я не знаю, про кого я говорю, але я вже так не буду, можливо, прізвище говорити. Хлопчик, він, батько показує модель, він вже бракує гроші разом з хлопчиком. У вересні він повернеться назад в нове село. Я питаюся, Сергій, ви маєте що їсти, я перепрошую? А він мені каже, так, я поїхав з Збараж, мені в Червоному Хресті дали 2 пакети продуктів. Тобто там 7 дітей. Дитина була повністю в кросівочках грязних, від дитини був дуже неприємний запах. Це діти наші всі можуть підтвердити цей факт. Вони сиділи на зупинці, і це дитина, яка не є з статусом позбавлення піклування, але їх повернули. У мене стоїть питання. Добре, ми говорили, ми дуже багато про цю сім'ю саме працювали. Ну чому? Та дитина, він настільки був грязний, що в мене таке враження, що це була дитина вулиці, це не була дитина. В них води, ну там інша ситуація. От стоїть питання, дякую. Чому для такої категорії тих самих дітей не можна організувати і виділити кошти, щоб їм теж оздоровити їх, а не повертати в ті сім'ї кризові, дякую, де немає ніякого результату. Можемо відповісти, оскільки це, напевно, не дуже то і риторичне питання. Так. Так, ну власне так, хочу звернути увагу наступне, що держава дійсно піклується про дітей, але держава бере на себе піклування тільки про тих дітей, які не мають батьків, бо батьки позбавлені прав. Чому? Тому що держава не має втручатися в приватне життя громадян за умови, якщо не порушуються права дитини. І тобто, якщо такі випадки є, потрібно безпосередньо звертатися до служби у справі дітей або в національну поліцію. Адже коли йде питання про жебракування, це питання власне реагування працівників національної поліції. Вони повинні припинити таку діяльність і повідомити службу у справі дітей. Далі служба у справі дітей безпосередньо має працювати з цими дітьми, з цією родиною і залучити до них центр надання соціальних послуг. Але ще також хочу звернути увагу наступне, що якщо ми говоримо, що держава опікується дітьми, які мають статус діти-сироти, діти позбавлені батьківського піклування, то дітьми, які опинили складні життєві обставини, в першу чергу має займатися громада. Вона на місці має знати, де сім'я є потребуюча, що вона потребує і що для цього потрібно, щоб їй допомогти. Можливо, дітей відправити на оздоровлення, допомогти пільгове, адже в нас в області є табори, і слава Богу, цього року почалася відпочинкова кампанія для дітей. Ви знаєте, що минулий рік не було, завадив був карантин, і це суттєво вдарило по розвитку власне самих відпочинкових закладів. Вони витратили кошти, однак не мали можливості отримати кошти, ну, відпочинок дітей, відповідно отримати кошти, щоб знову, скажімо так, на вищий рівень підняти надання цих послуг. Тому, власне, очікуємо за громадами, але в цьому випадку я хотів, щоб ми зустрілись після передачі, обговорили більш детальніше про цю ситуацію і, ну, ми допоможемо для того, щоб допоможемо цій сім'ї і звернемо увагу громаді. Просто на такі проблемні сім'ї. Це то мається на увазі, що як індикатор, так, щоб звертати на такі сім'ї. І коли, тому що такі діти, вони не мають оздоровлення. Ми розуміємо, що потім ці діти, вони є в групі ризику. Тому що, як показує практика, ці діти закінчують інтернатні заклади. На жаль, в них немає контактів з своїми своєю родиною, сім'єю, на жаль, ці діти просто залишаються за бортом, і їм дуже важко самотужки давати собі раду. І такі сім'ї в нас, і такі діти в нас є. Ми так само стараємося підтримувати їх, тому що, ну... Я зрозуміла. Хочеться завершити цей раунд таким невеличким підсумуванням, що я почула, що для ефективності реформи інтернатних дитячих закладів потрібно, аби було достатньо в громадах людей, які би опікувались дітьми, правильно? Потрібно в першу чергу запитувати в дітей, а що ж їм потрібно, які зараз виховуються в інтернатних закладах для ефективності реформи, який має бути для них догляд, яка саме увага, і про те, що окремої уваги потребують діти, які без статусу так сиріт, але все-таки вони в складних життєвих обставинах у зв'язку з тим, що, можливо, батьки недобросовісно виконують свої обов'язки. Завершуємо цей раунд і переходимо до третього. В третьому раунді ми знайомимося і чуємо тих людей, які підтримують наших представників сьогодні сторони за і проти. Ми сьогодні говоримо про реформу інтернатних закладів. Нагадаю, сьогодні сторону за нас представляє Ростислав Дрозд, сторону проти Ірина Абрамець. І ми зараз почуємо аргументи людей, які їх підтримують, відповідно питання до їхніх опонентів. Починаємо із сторони за.
Якщо говоритимо про про заклади, які знаходяться в системі освіти, то ми послідовно йдемо, і на сьогодні в нас вже 4 реформованих заклади інституційного догляду і виховання дітей. Хочу зазначити, що ці діти перебувають уже на денному перебуванні, не на цілодобовому. Я інше навіть скажу, ми у таких типах закладів мали дітей, які, маючи батьків, цілодобово перебували у закладі. Якщо говоритимо про Збаражський ліцей, на сьогоднішній час його назва така, раніше це була санаторна школа-інтернат, плюси. Плюси в тому, що діти повернулися в сім'ї. На сьогодні, якщо 90% діти перебували цілодобово, то на сьогодні ми маємо 2 дитини, які перебувають на цілодобовому перебуванні, це саме статусні діти. Усі інші діти повернуті в сім'ю. Це найважливіший і найправильніший крок, який ми мали з вами зробити. А інше мінус – це те, що ми на сьогоднішній час провели мережу відповідність цього навчального закладу. І, на жаль, велика кількість штатних одиниць, які дозволені були у санаторній школі, у ліцеї їх немає. Тому мінусом було, що звільнена якась частина як педагогічного складу, так і інших працівників, які перебували у цьому закладі освіти. Скільки дітей після заходів чи з акцій, які відбуваються громадською організацією, захотіли перебувати в сім'ях, це чи в малих групових будиночках, чи в різних інших формах сімейного типу, і чи дана громадська організація «Майбутнє сиріт» сприяє, щоб діти з закладів інституційного догляду і виховання дітей мали можливість бути і проживати в таких сім'ях? Це питання. Я бачила це питання. Так, 2 хвилини. Ага, да, так, дякую. Дивіться, враховуючи, що ми, наш фонд, вже 15 років активно ведемо діяльність, і основна наша програма – це по соціалізації, так, на професійне життя, і ми беремо старшокласників, так, це вже підлітки. Ми розуміємо прекрасно, що саме цю категорію дітей, на жаль, неможливо буде влаштувати в сімейні форми виховання, і таким чином, щоб полегшити їхній процес, так, адаптації, ми проводимо отакі практичні, так, і теоретичні навчання. Чисто в такому віці, запитуючи дітей, чи хотіли б вони проживати в сімейних формах виховання, то, що пані Ольга говорить, на жаль, вже недоречно, оскільки діти, коли вони зростають 11 років або 9 років в тій чи іншій моделі, так, виховання, мається на увазі, якщо це, наприклад, там, інтернатний заклад, і коли їм говорять, що давай, чи ти не хочеш піти в сімейну форму виховання, однозначно відповіді більшості дітей, вони говорять ні, тому що вони не бачать, як може бути, вони не проживали, вони не пробували, в них не було якихось таких, я би сказала, як експериментальних якихось виїздів, так? Коли, от, яскравий приклад, коли ми проводимо зустрічі за межами інтернатного закладу, ми їх, як намагаємося повністю якесь таке, я би сказала, просторе, комфортне середовище помістити, мається на увазі, де вони можуть самі творити, де вони самі можуть бути господарями свого життя, де їхня думка враховується, їм подобається цей стиль. От вони кажуть, от буквально, я знову ж таки буду досвід вчорашній, о, класно, каже, ми би так хотіли тут постійно так пробувати, ми б, перебувати, готувати собі їсти. Це я говорю про старшокласників. Вони, можливо, і мріють про сім'ю, і вони хочуть вступити, точніше, побути, жити в іншій сім'ї, але, на жаль, коли не мали цього досвіду, вони, на жаль, не можуть говорити, як там. Це таке саме, як, чи ти би хотів поїхати в Америку, але ти не знав, як там в Америці жити, чи там є позитивні якісь там, я не знаю, результати. Це перше. Дуже багато наших акцій, просто, і я не кажу, що це акції, це більше програми, так? І коли ми моніторимо з дітьми, спілкуємося, у нас є зворотній зв'язок, ми бачимо, що всі дорослі випускники, як би там не було, вони хотіли би зростати в родинах. Але зростати в родинах там до 5 класу, до 6. І вони потім виходять в самостійне життя, і вони цього слова «інтернат», вони дуже соромляться. І вони хочуть, навпаки, абстрагуватися, і не завжди вони готові вже потім приймати в дорослому віці допомогу, тому що там з інтернату, ага, значить, ти там маєш певні стереотипи свої і так далі. Є стереотипи, все-таки бачення в нашому суспільстві, на жаль. Давайте тепер почуємо сторону, яка підтримала Ірину Абрамець, і відповідне питання до Ростислава Дрозда.
Реформа інтернатних закладів, вона йде, але не такими темпами, як би хотілося. І єдиною причиною, чому саме вона не йде так, як би нам хотілося, як громадським організаціям, це те, що не створені на місцях, звідки беруться діти в інтернатну систему, не створюються служби, не створюються, тобто немає в держави чи то грошей, чи то людських ресурсів для того, щоб за кожною цією сім'єю забезпечити належний догляд, для того, щоб ця сім'я дійсно не була змушена віддавати тут таку дитину в інтернатну систему. І вже 3-4 роки діє ця реформа, ми бачимо, що сім'ї далі існують такі, реальні картина їхнього стану життя дійсно така, що хочеться ту дитину дійсно забрати з тих страшних умов життя і дійсно віддати в якийсь заклад, де дійсно дитина буде нагодована, буде охайно вдягнута, в чистоті. Тому що ми оцих 3 роки спостерігаємо дійсно за цією реформою і бачимо, як живуть ті діти, яких вилучили з інтернатної системи і повернули в сім'ю. Ми навідуємося до таких дітей, оскільки ми з ними тримали зв'язок в інтернатній системі, і навідуємося до них ще коли вони вже повернуті в сім'ї свої, до родичів. І ми бачимо, що там дуже, дійсно, така, просто безвихідь. Чи буде створено державою якісні соціальні послуги на місцях, в громадах, щоб запобігти потраплянню дітей в інтернатні заклади, тобто якісні такі послуги, тобто людям потрібно давати кошти, зарплати, шукати таких людей для того, щоб вони змогли себе забезпечити і таким самим запобігти потраплянню їх в інтернатну систему. Оце таке питання, чи зможе держава потягнути такий тягар? Що ж можна чи зрозуміло питання? Так, звичайно, 2 хвилини ваші. Звісно, що держава, бачите, всіх потягнути не може. Це, як ми говоримо про всіх дітей, які про дітей-сиріт, я вже казав, вона бере на себе такі зобов'язання, вона їх захищає відповідно до всіх правових норм. Коли ми говоримо, що сім'ї опинили в складних життєвих обставинах, це в першу чергу завдання органів місцевого самоврядування. Допомогти цій першій родині не потрапити в складне, вийти з складного життєвого становища, якщо вони вже туди потрапили. Бо якщо родині вчасно не допомогти, тоді вона переходить в кризову родину, і тоді один шлях – дітей вилучають з родини, батьки позбавляються батьківських прав, і в результаті батьки стають нещасливими, і діти також. І про те, що вони знайдуть щастя, це, звісно, в родині усиновителів чи прийомних батьків, але це завжди складніше, бо це все ж таки чужі, рідні. Я знаю, що навіть діти, які є в інтернатних закладах, інколи шукають за своїми батьками, вже коли вони дорослими, і дуже сильно переживають і не хочуть йти в сімейні форми виховання, аж поки вони не приїжджають, поспілкуються, побачать, що батьки вже зловживають алкоголем і фактично нічого змінити не можна, і тільки після того вони заспокоюються. Але це при тій умові, що вони вже стають дорослішими і можуть це усвідомити. Тепер, що стосується власне служб, я хочу звернути увагу наступне, що до 17-го року частина працівників також і нашої системи вважала, що власне в інтернатах це краще вилучити дитину з родини і влаштувати її в інтернатний заклад, там вона нагодована, вона сита і все буде з неї гаразд. Але насправді під час реформи це дало трошки по-іншому подивитися на цю ситуацію, переконати людей в тому, що власне родина – це найкраще середовище, де може розвиватись дитина. І для того службам на місцях, і особливо в громаді, і працівникам соціальних служб необхідно робити всі зусилля для того, щоб зберегти родину, щоб допомогти перше виявити такі родини, які знаходяться опинили в складних життєвих обставинах, а далі допомогти їм вийти з цього складного становища. Тобто це в першу чергу завдання громади, а держава готова допомагати, і, зокрема, це вони дає кошти на будівництво дитячих будинків сімейного типу, дає кошти на будівництво малих групових будинків. Ми запитали і думки звичайних тернополян, точніше наші колеги, про те, як вони вважають, де краще виховуватися дітям у інтернатних закладах чи у закладах сімейної форми виховання. Я пропоную зараз почути думку тих людей, які вважають, що в інтернатах краще. Різниця величезна, є інтернат і родина величезна, бо виховання в родині більш комплексне, більш важливе, мені здається, ні, просто інтернат. Перше питання – контроль грошей на ці заклади, але на першому місці все рівно для дитини повинна бути сім'я. Хай прийомна, але сім'я. Це все. Звичайно, що в сім'ї, тільки не в інтернатах. Я би не рекомендувала нікому такого. Це добра програма. Гроші дають на це?
Якщо дають гроші, будь ласка, давайте. І цей, хай батьки виховують, і діти будуть біля батьків чи якихось прийомних, чи як там. А ми почули думку тернополян, які вважають, що все-таки сімейна форма краща. Я тепер пропоную послухати думку тих тернополян, які вважають, що краще в інтернатних закладах. Інтернати потрібні, тому що дітей дуже багато без батьків, якщо він не має батьків. Або батьки п'яниці, чи наркомани. Він ж не може там вчитися. Там йому дають житло, так? Там його щось навчать. Ну він і в колективі. Вихователі, не знаю. Вони піклуються про це з дітей. Сам був не раз в інтернаті. І я бачив ці умови, вони більш-менш нормальні для цих дітей. Біля 13-ї школи є дитячий будинок, в якому проживала моя подруга. І я туди часто приходив, приносив їй всякі, не знаю, солодощі і так далі. Вона доволі була рада цьому. І, на мою думку, вони доволі потрібні. Тому що якщо б її залишили в сім'ї, то, на мою думку, вона би доволі сильно страждала. Є можливість зараз відреагувати нашим сторонам, чи маєте що сказати? Я можу сказати, я погоджуюся з одними і з другими, але тільки в певній частині. Наприклад, з першими погоджуюсь, звісно, це краще, це сім'я і родина. І тут я вже на 100%. Коли ми говоримо про інтернатні заклади, ви бачите, що мешканці нашого краю звертали увагу наступне, що в інтернатах хороші умови, там вихователі, вони дійсно переживають. І дійсно, я цьому не заперечую, цьому, але звертаю увагу, що найкращий спосіб виховання дитини – це в родині. Так, можливо, дитина може тимчасово перебувати в таборі якогось відпочинку. Вона може в санаторному закладі перебувати до того часу, коли вона оздоровлюється, але не більше, вона повинна повернутися до себе в родину. І я звертаю увагу ще раз, що дуже багато, наприклад, якщо ми говоримо про дітей-сиріт, то з 2005 року дуже багато держава зробила, і ми бачимо сьогодні результати. Зробила що? Це прийомні сім'ї, вони на утримання дітей отримують кошти. Це також будівництво дитячих, кошти на будівництво чи купівлю приміщень для дитячих будинків сімей типу. Опікуни-піклувальники теж отримують на утримання дитини кошти. І сьогодні ми бачимо, що сьогодні майже 96% дітей-сирі, дітей позбавлених батьків, знаходяться в сімейних формах виховання. Якщо ми глянемо в абсолютних показниках, то це 852 дитини, вони це діти-сироти, і з них 77 дітей перебувають в інтернатних закладах. Дякую. Пані Ірино, чи маєте ви що сказати? Так, звичайно, я можу сказати, тому що я так само погоджуюся із відповідями тернополян, тому що насправді ті люди, які до кінця не вникають в дану тему, так, вони можуть, виходячи зі свого досвіду, аргументувати. Я просто ще якось так би навіть хотіла якусь таку маленьку, так само, то що ремарочку. От ми говоримо про розвиток сімейних форм виховання. Чомусь якось так відбувається, що ну ми стикалися знову ж таки з тими дітьми, які закінчували ці заклади сімейні виховання до 18 років. Після 18 років та сім'я, а ті сім'ї, так, це прийомні сім'ї, це батьки-вихователі з дитячих будинків сімейного типу. Вони просто більше цих дітей не хотіли в себе бачити, і вони не мали куди, вони не мають куди повертатися на сьогоднішній день. Я просто знаю поіменно, пофамільярно. Є такі діти, які, на жаль, після виходу з того самого дитячого будинку сімейного типу, вони не асоціюють себе із тою сім'єю, в якої вони виховувались. І окремі з них, звичайно, що говорять звичайні речі, так? Я би краще там в інтернаті росла чи ріс, оскільки там не було такого якоїсь нерівності, якогось такого, коли там когось виділяли більше. Ми розуміємо, в даному випадку я не кажу, що це є вина якихось, це людський фактор, звичайно, так? Можливо, тут не до кінця вивчені ресурси самих прийомних батьків, так? Можливо, більше уваги приділяти саме на їхні такі сторони. Тому що ефективність тих дітей, які виховувались в сімейних формах виховання, вона не є дуже такою високою, мається на увазі по адаптації, ніж тих дітей, які були в інтернатних закладах. Ми паралель таку проводимо в себе, тому що ми бачимо, що навіть дуже багато звертається до нас за якоюсь допомогою. Це те саме ті вихідці з сімейних форм виховання. Були таке, що самі батьки дзвонили, там, навіть я там мала можливість комунікувати. От ми його більше не хочемо. Йому 18 років, допоможіть йому щось житлом.
Дуже таких були такі випадки. Навіть можу сказати, які райони, які служби. Приблизно кількісно можете сказати, як багато? Ну, як кількісно, ну, тобто мається на увазі, я думаю, що це, ну, якщо... Це щомісяця? Ну, це не щомісяця так буває, тому що ми не моніторимо, ми не працюємо з прийомними сім'ями, дитячими будинками сімейними. Типу, на жаль, ми не маємо можливості, тому що немає, якби це сказав, на це дозволу відвідувати ті чи інші сім'ї, так, і спілкуватися з дітьми, то що відбувається в інтернатах, так, якщо ми маємо вхід вільний, поспілкуватися з дітьми, ок. А тут, ну, я не знаю, наскільки є просто в нас налагоджена система, і хто має Пані право. Пані маємо завершувати. Так. Завершуємо. Дякую. Дякуємо. Є ще питання від редакторської групи до вас обох. Угу. Вже була спроба реформувати інтернатні заклади. І, на жаль, вона провалилася у зв'язку з тим, що відповідальність була покладена лише на Мінсоцполітики, правильно? Цього разу, аби реформа не провалилася, ми розуміємо, що потрібно задіяти трохи більше. Задіяти освіту, охорону здоров'я, місцеве самоврядування. Ми вже почули, що обов'язково має бути залучене. Чи бачите ви, що в цій реформі це є, це відбувається? Взагалі, що ще необхідно, аби цього разу реформа не провалилася і була ефективною? Я можу сказати наступне, що насправді були задіяні всі державні органи, всі міністерства, які дотичні, і в тому числі, коли проводили Міністерство соціальної політики і також з Офісом Уповноваженого Президента захисту прав дітей, то там запрошувалися і працівники управління охорони здоров'я, які мають відповідні заклади, це будинки дитини. Це також і освітяни, представники освіти були запрошені, це також і були представники служби у справі дітей, центрів соціальних служб. Також запрошено на рівні заступника голови адміністрації, якщо ми говоримо. На рівні міністерств представники з міністерств були. Так, але насправді, знаєте, коли координацію роботи і цю було покладено на Міністерство соціальної політики, то, на жаль, виникло так, що в більшості в СУІ саме займалось Міністерство соціальної політики. Не можу сказати, що інші не були задіяні, але не в такій мірі. І ми бачимо, що активний почався рух також і по реформуванню інтернатних закладів, коли Міністерство освіти підготувало закон про загальну середню освіту. І там безпосередньо воно передбачило, які заклади існують, і це теж також сприяло реформуванню інтернатних закладів. Тепер, якщо ми будемо говорити про власне саму реформу і про ті сім'ї, знаєте, які сімейні форми виховання, які на сьогодні існують. Так, можливо, вони не ідеальні, але треба зрозуміти, що ці люди, які сьогодні є батьками, вихователями, опікунами, піклувальниками, прийомними батьками. Такий в нас в області є 105 сімей, 13 дитячих будинків сімейного типу, 683 опікуна-піклувальника є. Так, це звичайні люди, вони пройшли певне навчання, так, вони опікуються цими дітьми, але один є певний нюанс, вони все-таки надають послугу, тобто до 18-річного віку, якщо дитина не навчається. Якщо дитина навчається, вони можуть надавати цю послугу до 23-річного, і держава ще забезпечує виплату на утримання такої дитини. Чи можливі? Але ми знаємо також, що немає нічого ідеального, навіть в звичайних сім'ях, там, де в нас сім'я – це найкраще середовище, але в нас також зустрічаються сім'ї, де заможні батьки, хороші це, але, на жаль, умови для дітей не такі, які би мали бути. Немає якогось там, може, затишку сімейного, діти і батьки відчужені. Це також трапляється. Тому, звісно, тут є загальне завдання і держави, і державних органів проведення такої інформаційної кампанії. Що ще потрібно для ефективності цієї реформи, на вашу думку? Можливо, хтось саботує її проведення? Ну, дивіться, в першу чергу я би звернув наступне, що щодо фінансування дітей, які перебувають в інтернатних закладах. Потрібно передбачити наступне. Ті діти, які перебувають, є ті, які цілодобово перебувають в інтернатних закладах, вони фінансування має відбуватися або за рахунок коштів батьків, або за рахунок громади. Тоді це буде відчутно, тоді батьки будуть розуміти, на що вони витрачають гроші. Інакше батьки отримують кошти, дітей відправили в інтернат і живуть собі так, ніби в них немає дітей. І це відчужує їх від дітей. А якщо це ще батьки, які ведуть асоціальний спосіб життя. Це зміна форми фінансування, правильно? Так, зміна фінансування дітей в інтернатних закладах. Інакше це все падає на обласний бюджет, і обласний бюджет фінансує, бо в основному в нас це обласні заклади, фінансує цих батьків і їх дітей. Дякую, пані Ірино. Ви маєте 3 хвилини на відповідь на питання. Дякую. Ну, я однозначно вважаю, що реформа, ну, потрібна в нашій області, не тільки по всій Україні, тому що справді найкраще середовище – це сім'я. Єдиний момент, якось так в нас от реформа – це другий рік.
так триває. І, на жаль, я не бачу, щоб активно залучали громадськість до реалізації цієї реформи. Тобто нас, але на локальних наших місцях. Тобто у нас немає такого, щоб ті люди, які так само мають вже напрацьований певний досвід, так, співпраці з тим самим державними так органами, зі школами, інтернатними закладами, щоб вони були дотичні, щоб вони мали можливість якісь свої певні рекомендації подавати для реалізації якісної цієї реформи. Тобто, на жаль, ну, ми не бачимо, щоб громадськість залучали до цього процесу. Це такий великий, я би так сказала, я не скажу, що великий такий, можливо, мінус. Другий мінус, який ми побачили, в нас в Тернопільській області практично не було жодної афіші, банера, заклику до звичайних громадян, чому реформа потрібна і чому все-таки сім'я, оці щось реформа в цьому плані мається на увазі невід'ємна як сімейна структура, для сім'ї мається на увазі, не було, я не побачила ніяких, мається на увазі, на телебаченнях, ми не бачили якихось афіш, банерів про те, що от найкраще середовище для дитини – це сім'я. У нас люди, от ви простих спитаєте, де краще? Люди не знають. Інтернат. А чому інтернат краще? Тому що нам треба міняти суспільство, суспільну думку, їхні оці бачення. Вони не розуміють до кінця. Коли, звичайно, вони бачать, що там батько чи мама там зловживають алкогольними напоями, ніякого немає розвитку, людина однозначно скаже, що краще інтернат. Так? Тому що він навіть може не чути про сімейні форми виховання. А які це сімейні форми виховання? Ага, то вони послугу отримують. Деякі багато діти сприймають, що їх беруть в сім'ю, це як всиновлюють. А потім в дітей буває якийсь такий момент, я не знаю, як відчуження і образи, що це на біологічна дитина. Тому я би більше акцентувала уваги все-таки на тих реалізаторах, які реалізують цю програму, щоб вони популяризували цю реформу. Щоб більше людей і більше у нас в суспільстві побутувала думка, що реформа потрібна, тому що найкраще місце – це дитині в родині, в сім'ї. Так. А в нас чомусь ми говоримо про реформу десь в якихось закритих середовищах, конференціях. А громадськість собі їде, вона навіть не розуміє, що вона там може стати батьками-вихователями, вона може патронатною сім'єю стати, яка має там досвід, як приклад. Дуже мало роботи з самою громадськістю. Дякую. Ми маємо вже переходити, на жаль, до четвертого підсумкового раунду. Там ви зможете сказати ще те, що не встигли. Добре, дякую. Отож, четвертий раунд – це підсумки. І хочеться дуже швидко, буквально коротко підсумувати, чи змінилася якось позиція у наших учасників програми впродовж дебатів. І, можливо, в кількох словах ще сказати те, що ви не встигли. Але дуже стисло. Пане Ростиславе. Дуже стисло. Я хочу звернути увагу, що, власне, я в першу чергу в своєму виступі звертав увагу на ті позитивні моменти, які вдалося досягнути в процесі реформи. Звісно, пані Ірина звертала на ті негативні моменти, які, звісно, присутні і будуть завжди присутні, якби досконало не були наші дії. Чому? Бо, власне, таке завдання громадських організацій, в першу чергу, шукати недоліки для того, щоб державні органи намагались їх виправити і зробити цю реформу досконалішою. Звертаючи увагу на те, що вона казала, приклади, коли діти, є приклади, коли з прийомних сімей чи з ДБСТ, вони негативно висловились, але в мене є також і приклади, коли вони, навпаки, позитивно і теж зустрічаються. Чи якось змінилася ваша думка? Що змінилася моя думка? Єдине, що можу сказати по громадських організаціях, я дійсно погоджую, що недостатньо залучають громадські організації. Єдине, що треба сказати, що в громадах на сьогодні громадських організацій практично немає. А якщо на обласному рівні, то ми вагомий аргумент, пані Ірино, чи що змінилося у вашому погляді? В моєму погляді так змінилося. Можливо, в силу того, щоб ви почули думку тернополян, інших людей? Так. Ми вдячні державі, що вона дуже багато робить і сприяє для дітей і молоді, так, і різне забезпечення, і сімейні форми виховання, це дуже цінно. Якщо проаналізувати за останні 10 років, так, скільки, яка увага була, тільки інтернат. Моя думка, вона завжди з думкою дитини, оскільки дитячі потреби, так, і бажання дитини, воно на першому місці. Єдиний момент, я не скажу, що ми шукаємо недоліки. Так, 10 секунд. Так, ми просто хочемо, щоб всі разом ми зробили реальні зміни для покращеного життя тих дітей, які цього потребують. Це і не тільки діти
Дякую. З числа сиріт, а інші діти. Дякую. Мусимо завершувати. На жаль, нагадаю, ми сьогодні спілкувалися на тему, чи ефективна реформа інтернатних закладів. А сьогодні у нас в гостях був Ростислав Дрозд, який представляв сторону «За», тобто так ефективна, і Ірина Абраметіка. Вважаю, що не до кінця. Нагадаю нашим глядачам, що ви також можете взяти участь у наших дебатах, якщо ви, звісно, маєте що сказати на одну з важливих тем для нашого регіону. Приходьте до нас, дебатуйте, ми надамо вам такий майданчик для конструктивної дискусії. Я з вами прощаюся, дякую за те, що долучилися до сьогоднішніх наших дебатів. Зустрінемося з вами, як завжди, на Суспільному у цій же порі, наступну п'ятницю о 18-й годині. До побачення.